Привіт, підписники, привіт, випадкові глядачі, з вами Єгор. Так, сьогодні у нас медицина, тактична медицина, медицина бойових дій і так далі. Значить, цей випуск пройде в довільній розмовній такій варіації. Офігенні доктора, такмеди і прочі спеціалісти. Попрошу сильно не мітингувати, тому що цей подкаст якби направлений на лікбез. Лікнеп, ліквідацію неграмотності. Тобто я хочу роз'яснити людям, чайникам в цьому відношенні, як воно виглядає насправді на сьогодні у наших славних військах. Ось, з чого починається військова, так сказати, воєнна медицина? Із самопомочі. Самопоміч, взаємопоміч, а тоді фахова допомога. Кожен боєць, а особливо піхотинець, тому що піхота просто соль землі, жир землі, піхота робить усе, скрізь перемагає і держить на своїй хребтині взагалі всі військові дії наразі і взагалі. Сухопутка руліт. Тож, кожен боєць сам собі лікар, у випадку чого надія перш за все на себе. Є багато медичних протоколів зараз розроблено, такі як марч і так далі. Якщо ви захочете пізніше, напишіть в коментах, ми будемо до цього повернемося. Я вам більш про це розкажу, якщо когось це справді зацікавить. Але всі ці медичні протоколи по помочі розроблені таким чином, щоб купірувати, щоб знищувати оці ось фактори небезпечні, від яких людина умирає в першу чергу. В першу чергу людина помирає від масивного крововиливу. Тоді від зупинки дихання, тоді у неї нестача повітря, в неї якась патологія вже на базі самого дихання, тобто перша крововилив, друге перешкоджання, щось у дихальних шляхах мішає дихати, третє дихання, четверта циркуляція крові, і тоді вже терморегуляція організму, коли людина замерзає, це гіпотермія. Ось таким чином прописані основні алгоритми помочі. Оскільки ми самі собі намагаємося допомогти, то в першу чергу ми дивимося на масивні крововиливи. У кожного бійця повинні бути турнікети. Турнікетів багато не буває. Турнікетів повинно бути достатньо. Мінімум два. Добре, коли 4, і вони повинні бути гарної якості. Найкраща якість турнікетів – це кат. За катом іде, я б сказав би, є декілька ще гарних фірм, але, в принципі, наша Січ, Дніпро, Січ також непогані. Я вам зараз демонструю ось такий ось турнікет Китайоза. Він в дечому копіює кат. Але тільки зовнішньо. На самом ділі він з таких матеріалів, коли його елементи можуть бути пошкоджені в результаті надмірних зусиль або перепаду температури і так далі. І йому прийдуть лапці, і слідом за ним прийдуть лапці і піхотинці, які намагаються собі допомогти. Турнікети повинні бути якісні. У наступних роликах, якщо ви дійсно схочете про це більше дізнатись, то пробачте комарі, то про турнікети ми будемо балакати більш обширно, більш глобально. Ось. Тобто турнікет накладується, як правило, повише потуже на кінцівки. Тобто біля місць магістральних, вузлові місця магістральних кровоносних сосудів, артерій. Тут, тут і тут, тут. Якось так. Мінімум 2, максимум 4. А тепер побалакаємо про індивідуальні аптечки. Ось я тут в кульку вам притаранив. Індивідуальні аптечки. Начинка в них може відрізнятися. Вони можуть коштувати різну ціну. Варіює вона від 1,5-2 тисячі до 10 тисяч гривень. В залежності від того, що сюди напхано. Але я зараз хочу вам продемонструвати, чим, в принципі, відрізняються аптечки. Дивіться, у мене є аптечка, яку
індивідуальна аптечка, яку піхотинець носить з собою, от її надає держава. Це не поодинокий випадок, це масове забезпечення з такими ось аптечками. Багато хто її впізнає. Цю аптечку дає держава. Ось цю аптечку купив я сам. У Бариг. В воєнторгі. Тому що мені схотілося чогось більш якісного, а також завдяки тому, що мені допомагали матеріально. Ви, мої любі підписники, мої друзі, помічники, так би мовити, то цю аптечку я придбав фактично на гроші допомоги. Також дякую моїм колегам із Нітона. Вони також долучались до цієї матеріальної допомоги. Так. І ось цей мінімальний набір дали мені на курсах Такмеда. На однодневних курсах. Тобто це той мінімум, який прийнято вважати доцільно з собою мати з точки зору справжніх такмедів. І тепер я хочу просто порівняти між собою, таке от буде порівняння. Так, що пропонує нам держава? Я не знаю, скільки це коштує, не знаю, скільки на них витратилось. Звичайна сумка. Ось такий ось карабін китайський, чи не карабін. Так, ліпучка. І дивимось в місці аптечки. Турнікет. Одна штука. Реліз на якомусь странному такому замкові. Тайм, в принципі, якийсь непонятно. Взагалі-то якось воно здирається. Оця штука із часом, на якому прийнято писати маркером, здирається разом з підкладкою. Ремінь виглядає якісно. Вороток менше якісно, ніж ремінь, але в принципі має місце бути. Залишилось тільки негативним. А ну що тут пишуть? United Kingdom. В принципі, фірма, мабуть, гарна. Колір це Англія. United Kingdom. Але він такої конструкції, яка просто не знайшла собі масових прихильників, що ли, у нас тут. І тому, коли ви отримаєте отакий ось турнікет із United Kingdom, попри те, що я бачу, що тут як такого хер поймі. Попри те, що ременяка виглядає якісно, але користуватись ним треба вміти. Тобто, якщо б мене б, не дай Боже, щось би зі мною трапилось, і я бігом попитався б надати собі допомогу, накласти собі на кінцівку його, то мене б, скоріше за все, забаранили, тому що я реально ним не вмію користуватись. Ладно, треба вчитись. Далі, що тут є? Сині перчатки. Перчаток багато не буває. Це ваша безпека, безпека ваших оточуючих. Всякі гепатитики, спідіки і проча канітель. Ось бачите, подряпина на руці. Ось через таку подряпину при наданні медичної допомоги хоч я когось потенційно можу заразити, хоч мене хтось потенційно може заразити через кров'яне русло. Так що це ваша безпека. Це повинно бути в кожній аптечці. Так, хорошо. Жгут есмарха. Штука, звісно, і спробувана віками. Але, не знаю. Він, кажуть, що він надійно перетискає артерії, коли це потрібно. Але кажуть, що він так стрейчує нерви, що кінцівку можуть спасти, а нерв може відмерти і аля-улю. Якщо ви десь не в Ізраїлі і вам його не зростять по новій, то кінцівка хоч і буде не ампутована, а працювати вона навряд чи зможе. Я чув таке, якщо хто має інші з цього приводу спостереження, кажіть. Так. Перев'язочний матеріал. Тут обняті плакать. Перев'язочний бінт стерильний савдеповський. Год изготовления 1990. І ось ще перев'язочний матеріал. Изготовление 1988 рік. Городищенська отделочная фабрика. Це все діло стерильне, насправді стерильне. Я не думаю, що щось серйозне, як би сказати, з ним трапиться. Але
Але за що? Ну, на що гроші списуються? Це старі запаси ще радянських медскладів, розумієте? Нам пропонують її в сучасний час, кладуть в аптечку, ну, хз, коротше. Якщо гроші економляться, то нехай. В принципі, яка шана бенту. Але ви зрозуміли хід моїх думок. Так, і гемостатичний бинт. Hemostatic Z-Fold Gauss. Целакс Рапід. Ну, взагалі-то це... Що таке гемостатичні бинти? Це перев'язочний матеріал, який пропитаний так названим гемостатиком. Це така речовина, яка підвищує сворачуємость крові. Як тільки кров контактує з ним, зразу же такий ось хімічним шляхом образується тромб, і поступово-поступово кров перестає текти. Є одна тільки така проблема, що його конкретно швидко треба в рану, і щоб він не проконтактував з кров'ю раніше, чим потрапить куди потрібно при тампонаді. Ось, якщо він проконтактує раніше, чим попаде в потрібне місце, він просто не буде працювати. В умілих руках класна штука. Ну, якби і все. Оклюзійних наліпок я щось тут не бачу. Можливо, я їх переклав? Ну, ладно, припустимо, тут були оклюзійні наліпки. І тут точно був маркер, який звідси забрав. Ну, ви бачите, що не густо, зовсім не густо. Чому не густо? Тому що ми зараз відкриємо аптечку, вже яку я купив в комерційних розкладах. Так. Оце ось індивідуальна аптечка, куплена чи за 3, чи за 4 тисячі, я вже взагалі-то і не пам'ятаю. Так. Оце, бачите, чехол мультикам, все заєбумба, ось такий патч я приліпив, на приклади її баж далі. Такі-то діла. А ну зараз контроль відео, пардон, я пишу без переривів. Так, начебто відео йде. Що у нас є тут? Є картка догляду за пораненим в бою. Значить, ця картка повинна заповнюватись. Ну, в червоній зоні, коли по вам їбашуть, ви її заповняти не будете. Тут повинно бути фактично фамілія, ім'я, отчество, а також частина, скажімо так, підрозділ бійця і хто куди там поранений і так далі, і яка поміч була оказана. Я думаю, що цю картку починають заповнювати не раніше евака, тому що просто в бою це робити нікому і ніколи. Так. О, і тут вже є справжній маркер для того, щоб писати на тілі, навіть можна написати на лобі, на якій частині тіла там був нанесений турнікет, головне час. Час нанесення турнікету, тому що турнікет максимально до 2 годин, в принципі, накладають. А тоді вже з кінцівкою можуть відбуватися дуже нехороші речі. Так, і дивимося, що сюди напхали на комерційній основі. Так, перчатоси є, такі дебело зжаті. Так, ножиці. Гарні. Ну як гарні, на самом деле дешеві, але робочі, пойдет. Так, турнікет, джгут для зупинки кровотечі, це вже Дніпро-Січ, це доволі непогані турнікети, але у них специфічна трикутна пряжка, ними також треба тренуватись, тому що якщо ви знаєте тільки кат або типу кат турнікети, то Січ треба в руках покрутити. Так, далі що йде, перев'язочний матеріал, здається, я його просто сам поклав. Щоб був. Так, алкогольні серветки, це для протирки раневої поверхні тіла, на якому рана, щоб краще роздивитись, і до нього лип якийсь прив'язочний матеріал, типу оклюзійні пов'язки. Ось такі ось серветочки на спирту. Так, що у нас є? О, у нас є куртецький бандажик. Що таке бандаж? Якщо вас це зацікавить, проведу окреме відео, зніму, розпечатаємо офігенний ізраїльський бандаж, я покажу, як він працює. Бандаж – це вже після накладення турнікету або на затампонірувану ділянку
рани наноситься давяча пов'язка. Тобто це давяча пов'язка така. Так, у нас є термоковдра. Ось така ось блискуча термоковдра. Проти переохолодження, проти гіпотермії. Коли людина поранена, вона втрачає багато крові, а кров – це хладагент. І людина банально може замерзнути навіть літом. Пам'ятаєте про це. До пораненої людини, як нам розповідали медики, поранений середньої тяжкості людина, їй добре в машині, коли з евакуаторів, скажімо так, тече пот, і вони всі в футболках хекають, от тоді пораненій людині комфортно. Тобто, якщо ті, хто на евакуації, медики, будуть сидіти в пуховиках, то поранена людина, скоріш за все, замерзне. Так, дивимося. Це ось така ложка на пошкоджене око. Накладується зверху, ліпиться пластирем або бинтується, для того, щоб не проконтактувало око сльозова оболонка ні з чим іншим, не прилипла случайно, випадково. Так, тут якісь також пластирні такі липучі, медичний пластир є. Оце якийсь ням-ням дімідрольчик. Це якась разова ударна доза якоїсь шняги, мабуть, при раненні випить зразу. Не підписано, навіть не знаю, що це за ням-ням дімідрольчик. Тут повний набор. Тут може бути і абізбол, і антибіотики, і що хочеш. Так. От, кстати, якась ширка. Ну, це треба знати, що колоти. Взагалі-то не рекомендують колоти, аби що. Якщо ти не знаєш. Назофарингіальна трубка. У тому випадку, коли людина не може самостійно дихати і перебуває без стані втрати свідомості, їй можуть ставити назофарингіальну трубку через нос, прямо в носоглотку, через носоглотку, прямо сюди в глотку. І вона буде вже дихати через неї. Відмірюється вона від... Довжина назофарингіальної трубки повинна відмірюватися від крила носа до кончика вуха. Приблизно ось так. Ну, плюс-мінус. Так. Серветки. Вірбантуч, лайновьорк, інстаркер, портбрайт, бла-бла-бла. Ну, якийсь теж перев'язочний матеріал. Для тампонади не буде зайвим, це точно. О, кровоспаси. Кровоспаси, гемостатичні бінти для тампонади, то що треба. Так, ось тут у нас оклюзійна пов'язка, бачите, ось крута оклюзійна якась пов'язка з клапаном. Та, що дихає і з пробитого легкого, з пробитої легені може стравлювати повітря, яке там явно зайве. Опікун, це вагка така холодяща пов'язочка від ожогів, але треба користуватись також розуміючи нею. Коли там більша частина шкіри постраждала в результаті опіку, то акуратно. Людина в такому випадку дуже мерзне, і якщо накладати всі охолоджуючі пов'язки, може стати тільки гірше. Ну і також якийсь перев'язочний матеріал. Ось така ось штука. Як ви бачите, на комерційній основі вам ніштяків накладують, помімо того, що вона вже не так, вся сама аптечка, не так уєбанськи виглядає, пардон за мій французький. І взагалі-то всередині неї вже багато всяких таких ніштяків. Ладно. Є за що віддати 3-4 тисячі? Мені здається, є. Так, і подивимось... Це мені дали на медичних курсах денних, які я проходив нещодавно. І ось це той мінімум, який прямо рекомендують такмеди. Тобто це мінімум-мінімум того, що потрібно в індивідуальній аптечці мати. Відчиняємо те, що повинно бути в кожного. Ножиці крутячі. Ці краще, ніж ті. Так, що це у нас? Тут це у нас? Ага, це знову ж оклюзійна наліпка на органи грудної порожнини, так сказати, на грудну клітину. Так, ось такий крутий бандаж. Крутий бандаж.
давляча пов'язка. Так, тут є знову ж кровоспас для тампонади, гемостатичний бінт. Крута штука. Так, ну знову ж картка, яку треба заповнювати. І з тим, що ми робили, чого не робили. Вакуумований перев'язочний матеріал. Бінтик, який також можна використовувати, хоч і для тампонади, він такий дуже щільно утрамбований. Його тут багатенько. Це нітрилові чорні перчатки. Краще б вони були б фіолетові або сині, але і за це дякую. Це ковдра. Та сама ковдра від гіпотермії. Бачите, як вона акуратно складена. Ну і самий піск, я вважаю, це справжній кат. Турнікет фірми Кат. Кат Generation 7. Кат G7. Оце просто Мерседес у світі турнікетів. А може навіть, не знаю, або навіть, що краще Мерседеса буває. Ну, назвемо його так. Мерседес у світі турнікетів. Це американець Кат. Ось на ньому, якщо ви натренуєтесь, якщо у вас буде кат в достатній кількості, тобто ще 4 турнікета у кожного, то це дуже круто взагалі. От за це окреме дякую такмедам, які нам пороздавалися ніштяки, тому що один кат стоїть, ну крадений десь із гуманітарки, може стоїть 1200-1300, взагалі риночна ціна кату може доходити до 1800 за штуку. Від себе відірви 1800, помнож на 4, так і це буде тільки турнікети. Ось такий кошторис, самий примітивний, самий простий набір необхідного, того, що потрібно в індивідуальній аптечці бійця. Отак. Ну, робіть висновки, пишіть коменти, я надіюсь, я вас трохи просвітив. Якщо вас зацікавила ця тема, ми можемо далі розкручувати, тому що я не цікавлюсь чисто професійно, тому що я з неї буду дотичний до неї буду все більше частіше і буду в неї занурюватись. Якщо вам також це буде цікаво, пишіть, будемо демонструвати, як що працює. З вами був Єгор. До наступних роликів. Бережіть себе.